Добрий вечір, дорогі телеглядачі. Ви дивитесь телеканал «ЛОТ» в ефірі «Тема дня». Сьогодні у нас у студії народний депутат України Віталій Курило. Пане Віталію, доброго вечора. Добрий вечір. Багато різних тем будемо сьогодні обговорювати. Розпочати б хотіла трошечки з таких от підсумків пленарної роботи Верховної Ради України. Пленарний тиждень закінчився на минулому тижні, а вже у вівторок у нас розпочнеться новий тиждень. Основна тема дня – я думаю, її вже обговорювали. Минулого пленарного тижня – це прийняття державного бюджету в першому читанні. А основна, мабуть, буде тема дня наступного тижня. І зараз це тема дня – це ініціатива, з якою виступив уряд і прем'єр-міністр, підвищення мінімальних соціальних стандартів, тобто підвищення прожиткового мінімуму до 3200 гривень. І, мабуть, Верховна Рада захоче послухати уряд в тому плані, звідки уряд знаходить гроші, тому що ще на минулому тижні в уряду такої ініціативи не було, коли розглядався бюджет. А це виникла ініціатива цього тижня, тому ми захочемо послухати, звідки гроші. Я думаю, що парламент підтримує в цьому плані уряд, якщо уряд дійсно покаже джерела фінансування цих додаткових заробітних плат. Підвищення соціальних зарплат, мінімуму соціального, прожиткового мінімуму – це дуже важливе питання, тому що сьогодні більшість людей у нас живуть просто бідно. І ті заробітні плати, які є, вони ясно, що не задовольняють жодну верству населення. Однак ми повинні збалансувати бюджет, збалансувати економіку, щоб у нас це підвищення не вилилось просто в чергову інфляцію і в друкування папірців, які не підкріплені нічим. Будемо сподіватися, що уряд зможе відстояти свою позицію. Депутати зі свого боку готові підтримати таку ініціативу, якщо вона буде економічно обґрунтованою? Звісно, готові, тому що депутати не живуть вже в вакуумі і бачать реально, як живуть люди, більшість населення, які складнощі є. Тому ясно, що підтримуємо, але за умови, що це збалансований бюджет. Також багато, якщо вже продовжувати говорити про бюджет, про той вигляд, якому він зараз прийнятий у першому читанні, багато було розмов щодо правки, яка стосується підвищення заробітних плат народним депутатам України. Вже відкинули цю правку. В цілому я скажу, що це була ініціатива бюджетного комітету, а не усіх народних депутатів. Ясно, що всі хочуть підвищення заробітної плати, але, на мій погляд, суспільство таке підвищення окремої категорії не підтримує і більшість депутатів не підтримує. Я думаю, це питання можна зняти з порядку денного. Тобто в наступні варіанти бюджету такої правки вже не буде? Тим паче, що це в першому читанні йшло, це все проекти. А зараз депутати готові прийняти держбюджет вже за два тижні, навіть менше, повинні вже у другому читанні роздивитися правки, які будуть. Депутати готові проголосувати вже? Дивлячись, наскільки буде підготовлений бюджет, справа в тому, що більша частина роботи була вже зроблена, коли проголосували в першому читанні і дали уряду вже пропозиції бюджетного комітету, коли вже всі правки, більше правки депутатські розглядатися не будуть. Тому робота там невелика. Але от оце підвищення ініціатива уряду з підвищення заробітної плати, вона призведе до того, що треба переглянути дуже багато статей бюджету, пов'язаних в першу чергу з заробітною платою, з різними соціальними виплатами. І це достатньо велика робота. А це треба знайти видаткову базу, дохідну базу змінити. Тому робота ще буде тривати. І я не впевнений, що на наступному тижні це навряд чи буде. Я думаю, через тиждень, там десь з числа 17 листопада, буде розглянуто бюджет.
Також хотілося б до бюджету, але трішки місцевого, адже було виділено додаткова субвенція в розмірі 5 мільйонів гривень для Луганської області. Так, це була виділена спочатку 12 мільйонів субвенція на соціально-економічний розвиток. Зараз додавлено ще 5 мільйонів. Це на ряд районів. Цією субвенцією я особисто займався виділенням цих додаткових коштів, і вони зараз, в зв'язку з тим, що гроші повинні бути реалізовані протягом 2 місяців, тобто до 31 грудня нинішнього року, то ми взяли такі об'єкти, які можна швидко зробити, і щоб вони дали результат, ефект. Це в першу чергу питання стосується енергозбереження. І в п'яти районах зараз будуть мінятися в навчальних закладах вікна, там, де старі стоять вікна, дерев'яні, яким по 40-50, а то й по 70 років просто замінять на пластикові вікна. Це в Троїцькому районі декілька шкіл, це в Білокуракинському районі, це Сватівський район. Це Кремінський район, Новоайдарський район, тобто заклади освіти в першу чергу. Ну і ще по попередній субвенції, по 12 мільйонам йдуть роботи. Це і ФАПи, капітальні ремонти, утеплення. Це, наприклад, в селі Лиман Старобільського району дитячий садочок, капітальний ремонт, який не діяв. Тепер, сподіваюся, в наступному році запустимо цей дитячий садочок. Це освітлення. От багато населених пунктів в ряді районів. Це освітлення, яке сонячні ставляться батареї, і щоб не платити навіть сільським радам освітлення невеликих сіл, які не бачили світла вуличного вже більше 20 років, то багато, а деякі зовсім його ніколи не бачили. Тому таких багато соціальних проєктів, і вони реалізовуються. Велика частина грошей, наскільки я зрозуміла, йде на енергозбереження та енергоефективність зараз. Так, і це пріоритет держави – енергозбереження. Я вважаю, що треба от і оці субсидії подивитися. Ми просто, коли даємо людям субсидії, ми робимо правильно, знижуємо навантаження на сім'ї, на наші родини. Але я би все-таки виділяв тут кошти значно більше іменно на енергозбереження. Можливо, людям знижувати плату за той же спожитий газ, але надавати якби такі гроші на те, щоб утеплювати будинки, змінювати системи опалення, ставити газові лічильники, ставити водолічильники. Нам необхідно зробити масу заходів для того, щоб ми менше споживали тепла. Україна дуже багато споживає енергоресурсів набагато більше, ніж європейські держави, там, на душу населення чи на квадратний метр обігріву. Тому що в нас все застарілі технології, у нас всі ці будівлі, які 50-х, 60-х років, які опалюються. Ми досить часто опалюємо повітря. Треба з цим закінчувати. І оці заходи енергоефективності, вони дають економію від 10 до 30-40%. Тому перехід на такі енергозберігаючі технології, це дасть економію, це підвищить рівень життя людей. Тому що ми менше будемо витрачати на опалення повітря. Ну, держава, власне, менше грошей буде витрачати на ті ж субсидії. На ті субсидії, правильно. А такі поправки є у держбюджеті на наступний рік? Ну, виділяються гроші під ці речі. Там йдуть прямі кошти, десь 1 мільярд гривень, і ще через різні програми близько 3 мільярдів гривень ітиме. Є підтримка, є розуміння того, що це важливо. Хотілося б і також і про іншу роботу поговорити. Зараз пленарний тиждень закінчився, вже тиждень ви працюєте в окрузі. А що вже встигли зробити? Ну, я от цей приїзд побував в декількох районах. Це Старобільський, Кремінський район, Сватівський район, Новоайдарський район.
де провів прийоми громадян. Дуже багато приходить людей з різними проблемами, особистими і громадськими проблемами, з різними. Пробуємо допомогти вирішити нагальні питання. Також провів зустрічі з колективами, з керівництвом цих районів, зустрічі з громадами, які об'єднуються. Я от хотів би зупинитися на питанні нових об'єднаних громад. У нас в минулому році в Луганській області було утворено дві громади – Білокуракінська і Новопсковська. В 2016 році, на превеликий жаль, у нас утворюється тільки одна громада. 18 грудня будуть вибори по Україні в об'єднані громади. Тільки одна громада в Луганській області – це в селі Чмирівка Старобільського району. Це центр, об'єднується декілька сільських рад в єдину Чмирівську громаду. Все інше ми в області упущений час, і ті громади, які планувалося утворити, вони не створилися. В силу яких причин? Різні причини. Десь самі керівники тих населених пунктів, які повинні утворювати громади, скажімо, там місто Старобільськ, чи там Мілове селище, чи місто Кремінна, вони не проявили ініціативи такої, щоб створити громади. Тобто не об'єднали навколишні сільські ради і не зробили необхідну роботу. Десь є адмінресурс, який не пускає навпаки. Знаєте, є чиновники у нас на рівні районів, от, які тримаються за владу, я по-іншому нічого не можу сказати, на рівні глав районних адміністрацій, голів районних рад, тримаються за владу і не пускають. Вони просто залякують тих сільських голів, які хочуть об'єднатися. І такі в нас є факти. Я буду, до речі, доповідати в Києві прем'єр-міністру, який є одним з, як кажуть, рушіїв цієї реформи, і в адміністрації президента, що треба приймати якісь кадрові рішення до тих людей, які просто тормозять реформи. Кадрові рішення, тобто змінювати голів районної адміністрації, які зараз гальмують цей процес. Районних адміністрацій, які тормозять ці процеси. Розумієте, реформа ця, вона пішла вже по Україні. В Луганській області повинно бути 24 громади, у нас на сьогоднішній день дві громади. Ну, це ж значить, що у нас абсолютно не зрушилось нічого з місця. Я не бачу, щоб зараз, от, крім Чмирівської, були готові ще якісь громади, які готові до виборів. Тому, а це дуже важливе питання. От Білокуракіна, де створилася громада, зовсім по-різному вже люди працюють. Там зовсім інші гроші. Ну, от уявіть, якщо в них в минулому році в Білокуракінській селищній раді був бюджет десь 3,5 мільйони гривень, то в цьому році під 60 мільйонів гривень бюджет. Є різниця? Навіть не в 2, не в 3 рази так. Більше. Те ж саме Новопсков, те ж саме в всіх інших громадах. Але ж так не може бути безкінечно. Гроші ж теж не безкінечні, це ж не значить, що вони вас всіх чекають. І створення цих громад – це перспектива розвитку, це реальне місцеве самоврядування. Знаєте, вже ніхто не повинен чекати від чиновника чи з Києва, чи тут Сєвєродонецька, чи з Кремінної якихось вказівок. Тепер сама громада, голова, депутати, старости повинні відповідати за свою територію. Щоб школа опалювалася, щоб вчителю чи лікарю житло було, щоб освітлення було. Вам під це дається фінансовий ресурс, вам даються повноваження, будь ласка, працюйте. Тому перспектива тут величезна, і це майбутнє. І це майбутнє не тільки, це реформа не тільки для сьогоднішніх людей і нинішніх поколінь, це реформа для наших дітей і внуків.
Тому не забувайте, хотів би звернутися до всіх, не забувайте про своє майбутнє, про своїх діточок і про своїх внуків. Це реформа для вас. А є можливість того, що у наступному році ситуація докорінно зміниться? Буде не одна територіальна громада, дві вже створені, одна, яка буде створюватися, а все ж таки більше людей буде це робити, більше громад об'єднуватися, і в тому числі і міста будуть до цього доєднуватись? От теж стосується і міст. Ряд населених пунктів повинні були приєднатися до міст Лисичанська, Рубіжного і Сєвєродонецька. На сьогоднішній день жодне з цих міст не проявляє ініціативу, щоб ці населені пункти до них приєдналися. Хоча є бажання і в людей, в ряду, ну, от, рядом з Сєвєродонецьким, там, Боровеньки, скажімо так, Епіфанівка, які люди давно хочуть приєднатися до Сєвєродонецька, але з боку депутатів міської ради ніяких ініціатив до людей не виходить. Всі живуть таким своїм тихим життям, розумієте? Тихим, спокійним життям. Люди так? Бояться змін просто? Ні, люди просто ліняться. Просто ліняться. Там, де є ініціативні люди, там все йде. От візьмемо, я сказав, що в цьому році одна тільки громада утворюється в Чмирівці. Це біля Старобільська, причому ця громада, вона не була в планах в перспективних. Це люди самі з декількох сіл зібралися і вирішили, що вони не хочуть приєднуватися до Старобільська, як в плані, а вони хочуть зробити свою власну громаду. І вони об'єдналися, їм ніхто не допомагав, вони все самі робили, вони все пробили і вийшли на фінішну пряму 18 грудня вибори. Оце якраз ініціатива людей. І я підтримую цих людей, тому що вони проявили ініціативу. Навіть це не за планом. Їм буде набагато складніше все робити, але вони захотіли так, це їхня ініціатива. Є ще, я бачу, проявляють ініціативу ряд громад в Троїцькому районі, які навіть не за перспективним планом, але хочуть об'єднатися трішки по-іншому. Є ще там Шульгінка в Старобільському районі. Інші сидять. От сидять сидьма і нічого не роблять. Це, скоріше, нерозуміння, те, що люди сидять децентралізації? Вони, я думаю, що просто люди звикли до того, що їм повинні давати вказівку чиновники. Я вже сказав, десь залякують, не пускають, от, а десь просто, самі знаєте, інертні. Людям треба, обираючи лідерів в собі, там, голів сільських рад, голів селищних рад чи міст, дивитися, наскільки ці люди перспективні, наскільки ці люди можуть брати відповідальність на себе. От оця боязнь брати відповідальність на себе, це, мабуть, наша велика проблема. Ну нічого, але воно змінюється, все змінюється. А зараз як ще можна підштовхнути цей процес? Все ж таки, ось ви казали, що кадрові можуть бути зміни, для того, щоб цей процес пришвидшився. Закон називається «Про добровільне об'єднання громад». Тут ніхто, ви все чекаєте сказати, що ось там президент чи прем'єр грюкнуть кулаком, там скажуть, а ну-ка об'єднуйтесь. Ні, цього не буде. Люди повинні добровільно до цього дійти. Але там є терміни. Якщо у нас до кінця наступного року не об'єднається, тоді відповідно за перспективним планом вони автоматично всі будуть приєднані і створені ці громади. Тут ще трошки більше року є у людей для того, щоб виявити своє бажання. Своє бажання. Або так, як сказано, створити, в плані. Створити або свою якусь громаду, не за планом, чи десь щось змінити, внести якісь зміни в план і піти далі. Але ті вже, хто будуть створені механічно, вони вже не одержать тих фінансових преференцій, які заплановані. Які зараз можливості відкриваються, да, які у громад, які зараз формуються. Да, отримати. Також хотілося трошки про іншу тему говорити. А сьогодні у Сєвєродонецьку проходить Луганський регіональний форум «Зміни в 3D». А ви були на цьому форумі? Да, які перші враження? Ну, приємні враження. Зібралося багато людей. Зібралися і бізнесмени, зібралися освітяни, зібралися громадськість, представники громадськості, інвестори, в тому числі іноземні, були.
Нам сьогодні треба як можна більше привертати уваги людей до проблем цієї території. І я, виступаючи на цьому форумі, звернув увагу на, в першу чергу, на людський потенціал. Я вважаю, що нам необхідно направити ресурси на збереження людського потенціалу Луганської області на цій території. І особливо дуже багато людей талановитих, перспективних, як кажуть, продвинутих з тієї території окупованої, переїхало на цю територію. Але вони не всі залишилися тут, в Сєвєродонецьку чи Рубіжному, поїхали далі шукати своє щастя. А нам треба їх залишити тут було. Для цього треба людям що? Житло, для цього людям треба робочі місця, от, підтримку їх бізнесу. Тому нам треба інвестувати в цю територію. На сьогоднішній день найбільшим і найкращим інвестором для цієї території є держава, як не дивно. От в цьому році ми прийняли закон, який дозволив в Луганській області залишити 1,2 мільярда гривень грошей, які з тих територій окупованих, які залишились на рахунках казначейських, вони передані Луганській військово-цивільній адміністрації під управління. А держава взяла на себе обов'язок, що після повернення тієї території, вона тій території поверне ці гроші. Тобто ми їх не забрали зовсім. Але сьогодні ці гроші тут. 1,2 мільярда – це величезна інвестиція, яку треба використати розумно. Правильно використати, і я б її використав в першу чергу на людський іменно потенціал, створити умови для переселенців і для тих, хто тут проживають, для житла, робочі місця нові створити, допомогти якомусь невеликому бізнесу, інвестувати в розвиток інфраструктури. І це показало приклад і для тієї території, що тут краще. От. І це підтримало цих людей, які тут залишилися сьогодні і приїхали б ще й нові. І звідти приїхали, бо там війна і там немає нічого, там сіра зона. І приїхали, повернулися ті, хто поїхали по всій Україні шукати кращої долі. А як ви вважаєте, як можна залучити до Луганської області все ж таки іноземних інвесторів? Адже місцевих коштів не завжди вистачає для того, щоб весь потенціал розкрити. Складно, тому що це великі ризики, іде війна, і іноземний капітал, він боїться в такі зони йти. Але в той же час є капітал і такий, скажімо, не дуже ризикований, який тут працює, ну, скажімо, в Троїцьку. Там є маслокомбінат. Великий, з великими обсягами. Це українсько-турецький бізнес спільний. І він працює, це реальні інвестиції. Є ще приклади. Треба просто працювати, переконувати людей. От. І я думаю, що дуже цікаві тут моменти. Не треба чекати, що Ford корпорація прийде тут, завод збудує. Треба знаходити, щоб невеликі інвестиції, які вкладувалися, скажімо, в сільське господарство, щоб люди дали інвестицію і весною дали, восени і вже одержали назад цю інвестицію. Це короткі гроші, але їх треба теж знаходити. А як ви вважаєте, який буде результат у цьому форумі? Результат... Ну, я б не сказав, від таких форумів не можна очікувати якоїсь, що завтра там гроші полетять сюди всі. Але цей форум, в нього в першу чергу це таке медійне завдання, щоб побачили всі, побачили тут люди, які проживають, що до нас є увага, і у всій Україні, і закордонні інвестори побачили, що є така територія, є проблеми, але є і перспективи. Тому такі форуми необхідно проводити більші, менші, вони дають результат. Також дуже мало часу залишилося, хотілося б так останнє питання, не можемо не запитати, користуючись нагодою, а вчора просто весь інтернет сколухнула новина про те, що в Верховній Раді зареєстрована постанова про перейменування Сєвєродонецька у Сіверськодонецьк. А ви, як народний депутат України, будете за таке перейменування голосувати? Я почув про це вчора, я в роз'їздах,
і інтернет навіть не читав, бо немає інтернету, скажімо, в глухих селах у нас, на превеликий жаль, ще такого бездротового. Не знаю, чия це ініціатива, я б хотів почитати доповідну записку авторів законопроекту, як вони це хочуть. Але перейменування населених пунктів, воно не буває так, як там якийсь депутат написав постанову і перейменували. Щоб перейменувати населений пункт, є процедура. Це повинні виступити з ініціативою органи місцевої влади або громадськість, провести громадське обговорення. В Сєвєродонецьку що, були громадські обговорення? Не було. От нехай сєвєродончани зберуться, мерія, правда, мерії ж у нас немає в Сєвєродонецьку, на жаль, але зберуться, проведуть громадські слухання, да? Нехай люди вискажуться, нехай проведуть дослідження соціологічне, як люди за, проти, да? А потім уже подається в Верховну Раду, якщо є якась узгоджена думка, подається пропозиція до Верховної Ради, і Верховна Рада вже голосує. Я представник комітету, який приймає ці рішення. Так от, ми оці перейменування, які були, ми на 99% погоджувалися з пропозиціями, які надавали місцеві органи влади, які пройшли слухання. Тому Верховна Рада комусь щось не перейменовує. Верховна Рада тільки підтримує думку громади. Іншого не буде. Дякую вам за вашу думку, за ваше ставлення. Дякую, що були сьогодні з нами. На жаль, час нашої передачі вже закінчився. Я нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні ми спілкувалися з народним депутатом України Віталієм Курило. А з вами була Олеся Вакуленко. До нових зустрічей!